Протягом усього свого життя я не раз спостерігав низку вельми дивних епізодів. Іншого характеру вони набули у світлі того, що мені вдалося дізнатися кілька років тому. Ця розповідь не претендує на істинність. Мені й самому було простіше жити, знаючи, що все це лише надумані факти та випадкові збіги. Написати про це мене спонукало не випадковість і вже тим паче не бажання. Просто останнім часом мене переслідує незрозумілий страх. Страх, що можу забути те, що, як мені раніше здавалося, було частиною хибних дитячих спогадів. Саме про все це мені й хочеться розповісти перед тим, як прийти до основного, до того, що сталося вже в наші дні. Чи хтось із вас ще пам'ятає ті помаранчеві гуманітарні набори кінця 90-х, які скидали на парашутах? Ох, скільки разів за минулі 20 років мені доводилося ставити це питання на різних сайтах та форумах. Скільки разів мене звинувачували в неадекватності і тролінгу. Ніхто, абсолютно ніхто не пам'ятав жодних помаранчевих гуманітарних наборів, які скидали з неба. А я пам'ятав і бачив їх особисто, до того ж не один раз. Кожен із вас протягом життя, напевно, помирав не один раз. Не буквально, а йдеться про смерть очікувань та перехід до чогось нового. Такі смерті трапляються, коли ти із садочка потрапляєш до 1 класу, коли тебе вперше кидає дівчина, коли закінчуються літні канікули або навчання в школі, у моменти, коли ти вступаєш до інституту чи переїжджаєш до нового міста. Нова робота, новий колектив – усе це маленька смерть із власною трагедією та скорботою. Уперше я почав усвідомлювати подібне явище і його перші образи під час перезмінки в літньому таборі. Мати через знайомства вибила путівку на всі 3 зміни і відправила мене зі старшим братом до Фороса. Був то 1999 рік. Зі світліших спогадів у моїй пам'яті залишилося тепле море та довгі походи нескінченними сходами до нього. Були циганські вечори, сеанси виклику пікової дами та страшні історії перед сном. Разом із цим були й нові друзі, які після закінчення чергової зміни їхали геть, і за цим наставало те саме відчуття якоїсь символічної смерті. Було тужливо і сумно. Літній табір порожнів, більшість вожатих кудись розходилася. Період між змінами тривав від 3 днів до тижня. За цей час я переживав справжню дитячу екзистенційну кризу. Якщо мій старший брат міг собі дозволити і покурити з вожатими і випити пива, то мені, 9-річному хлопчиську, самому навіть не дозволяли ходити на море і практично весь день змушували перебувати на території табору. Виходило так, що моїх однолітків, залишених на всі зміни в таборі, не було. Були тільки такі, як мій брат, вже зовсім дорослі, або хлопці на кілька років старші за мене, які ні за що не брали мене до своєї компанії. Тому весь вільний час територією табору я тинявся сам. Дні були по-справжньому довгими і сумними. Єдиною подією, яка хоч якось розвіювала монотонність нескінчених днів, були літаки, що прилітали в небі. Вони скидали сотні маленьких помаранчевих парашутів з якимось вантажем. Ось і вони летіли кудись далеко, або до моря, або в бік гір. Мені все хотілося роздобути один такий і дізнатися, що там, але вибратися непоміченими з табору ніяк не вдавалося. Одного дня, коли я вчергове спостерігав за парашутами, що падали з неба, з-за паркану до мене звернувся хлопчина мого віку. «Вау, ти теж їх бачиш?» Його голос був здивованим і сповненим радості. «Звісно, бачу. От би знайти хоч один такий і дізнатися, що там», – відповів йому я. «То ходімо, пошукаємо. Мене Матвій звуть», – сказав він, назвавшись. «Льоша», – сказав я і простягнув йому руку через речастий паркан. «Я б пішов, але мене вожаті нікуди не пускають. Тільки з ними». То ти скажи, що ти з нами йдеш. У нас тут мама в їдальні працює, ми живемо тут недалеко, у квартирі», – сказав він, і в цей час підійшов ще один хлопець, візуально старший за нього на кілька років. «Це мій брат Серега. Якщо він буде з нами, тебе точно відпустять. Ти скажи вважатим, що гулятимеш із Матвієм та Серегою, дітьми тітки Свєти. Тебе точно відпустять. Приходь ось туди, де 2 пеньки», – сказав Матвій і вказав рукою в бік величезних пеньків. «Там у паркані є зламана секція, побачиш її легко. На тому місці ми тебе і чекатимемо. Давай, швидше!» Наостанок завзято прокричав Матвій. Удень знайти когось із вожатих було не так уже й легко.
Вони наче завжди були поруч, але коли виявлялися потрібні, то, як назло, ніде не знаходилися. Тому, походивши трохи навколо головного корпусу, я пішов туди, де на мене чекали брати. Подумавши при цьому, що якщо вожаті потім запитають, де я був, то скажу, гуляв із Матвієм та Серьогою, дітьмо тітки Свєти, і проблем у мене точно не буде. Брати чекали на мене там, де й казали, на 2 пеньках просто за парканом табору. Коли я виліз за огорожу, вони щиро зраділи і запропонували піти до них у гості, подивитися телевізор. Був ранок, попереду тільки мав бути найспекотніший період дня, 12-та година. Час, коли спека була нереальною і тіні зникали. Ідея перечекати спеку і подивитися телевізор здавалася мені неймовірною. За ті 2 місяці, що я був у таборі, в мені почали вирувати якісь зовсім здичавілі почуття. Про телевізор та мультики я міг лише мріяти, а тут це було майже реальністю. Нічого кращого і бути не могло. До їхнього будинку ми йшли хвилин 5. Від території табору він був недалеко. Звичайна 4-поверхівка, нічим не відмінна від пари таких самих по сусідству. Брати, підійшовши до будинку, спершу вагалися, навіщось довго дивилися у вікна 3-го поверху і ходили подвір'ям, ніби намагаючись зрозуміти, є хтось вдома чи ні. Потім, на контрасті, якось різко покликали за собою, при цьому показуючи жестами тишу. Усе це було трохи дивно, але я йшов за ними, дотримуючись правил шпигунської гри. Так, мені тоді це видавалося якоюсь грою, не більше. Повторюючи за ними, я крався і завмирав, коли завмирали вони. Робив усе те, що властиво звичайній дитячій шпигунській грі. Коли ми піднімалися сходами, Матвій попросив мене разом із ним зачекати на майданчику між поверхами, поки Серьога відчинить квартиру. Усе це продовжувало здаватися мені частиною гри. Згори долинали незрозумілі звуки, якийсь дзвін і клацання. За кілька хвилин Серьога пошепки покликав нас, і ми піднялися. «Ти не соромся, почувайся як удома», – сказав Матвій і пішов на кухню. «Воду будеш?» – якось прямо запитав Серьога і пішов слідом за Матвієм. «Так, до речі, будеш воду?» – прокричав уже з кухні Матвій. Пролунав звук води, що лється з крана, і протяжне смоктання. Брати по черзі схилялися над краном і пили воду. Я попив разом із ними, після чого вони знову продовжили по черзі пити. Це було досить довго, я лише дивився на це і нічого не казав. Помітивши мою спантеличеність, Серьога розштурхав Матвія, що пив, і показово сказав: «Ти спитай у гостя, може він хоче їжу?» «Так, до речі, ти хочеш їжу?» Ніби здивувавшись, запитав Матвій. Сильного голоду я не відчував, але за компанію міг би й перекусити. Мені стало ніяково, завжди соромився їсти в гостях, тому сказав: «Ну, якщо ви будете, то і я буду». «Ні, ми не любимо їжу», – швидко сказав Матвій і осікся. Серьога якось зло на нього подивився, і Матвій миттєво виправився. «Ми не хочемо їсти. Ходімо краще подивимося телевізор». У залі, замість того, щоб просто увімкнути, Серьога дуже довго крутився навколо позатого телевізора, що стояв на табуретці. Відключав дроти і якось перетискав їх. Наприкінці взагалі дістав із кишені щось м'яке, схоже на пожовану жуйку. Цю каламутну грудочку він приліпив на один кінець дроту і встромив його разом з нею в телевізор. Інші такі ж грудочки він приліпив на верхівки 2 антен, що стирчали над телевізором. Лише після всього цього він сказав Матвієві: «Вмикай». Перші кілька секунд були перешкоди. Серьога періодично по-різному нахиляв антени і притискав пальцями грудочки на їхніх кінцях. Хвилину, напевно, було шипіння та перешкоди, а потім з'явилася картинка. Хлопці пожвавилися, і кожен із них сівся зручніше, повністю зосередившись на тому, що було на екрані. А от мені стало нудно. Я почав казати, мовляв, давайте переключимо, знайдемо мультики чи якийсь фільм, але вони лише відмахнулися і просили не заважати. У центрі кадру сиділа дівчина, по телевізору йшли новини. Вони з таким інтересом і захопленням їх слухали, що мені почало здаватися, ніби вони зовсім мене не помічають. Я почав дивитися на всі боки і помічати, що на фото, які стояли в шафах, якісь літні люди. Ці ж люди були з онуками, які на Матвії з Серьогою зовсім не були схожі. Тим часом дикторка новин говорила: «Люди землі, сьогодні 3250-й день опору. Ми продовжуємо боротися. Південь упав. Схід і захід відступають. Штаб Сі з останніх сил тримає оборону на півночі. Бійці виснажені важкими боями. Ворог перехоплює ініціативу.
збиває рятівні вантажі та контратакує. Надії все менше, то ми тримаємося. Найближчими тижнями проходитиме евакуація. Дотримуйтесь інструкцій. Пийте якомога більше води та уникайте ізоляції. Якщо ви відчуваєте симптоми зараження, дотримуйтесь першого протоколу і якомога швидше використовуйте вміст гуманітарних наборів. За будь-яку ціну пам'ятайте, хто ми і чого нам коштував опір. Пам'ятайте, хто ми. Опір триває. Люди землі. Сьогодні 3250-й день опору. Цей фрагмент був зацикленим записом, який повторювався знову і знову, проте брати реагували на нього так, ніби це щось сакральне. Я все намагався вмовити їх переключити, але натомість вони спершу не звертали на мене увагу, а потім якось налякано підхопилися і сказали, що нам час. Ми швидко вибігли з квартири, і я не пам'ятаю точно, зачиняли вони двері чи ні, і як і не пам'ятаю, чи відчував я тривожні почуття тоді, чи почав багато що усвідомлювати через роки. У мене є відчуття, що якщо мені щось і здалося тоді дивним, то я просто цього не розумів у тому віці. На вулиці брати запропонували піти на море, скориставшись їхнім секретним маршрутом. Хоч ми вийшли на вулицю в самісіньку спеку, не пробувши у квартирі й години, я все одно погодився, і ми вирушили в дорогу. До моря від табору, що розташовувався досить високо в горах, була одна дорога через зигзагоподібні сходи, спуск якими у моїх суб'єктивних спогадах тривав хвилин 30. Ці самі сходи були оточені заростями колючих кущів, у яких водилися жовтопузики. На першій зміні в моїй кімнаті був хлопець, який все обіцяв навчити мене їх ловити, а потім він так і поїхав, і через роки я навіть не пам'ятаю, як його звали. Брати ж дорогою до моря ловили цих милих змій із якоюсь лінивою відчуженістю. Вони просто підходили до них і брали їх, змії на них ніяк не реагували. Але найбільше мені запам'яталося не це. Коли ми залізли в саму гущавину колючих кущів, у місця, де від тіні безлічі дерев було темновато, вони спокійно йшли, не помічаючи нічого навколо. А мені буквально шлунок зводило від того, що я бачив. Кілька разів до цього у таборі ми з хлопцями знаходили скинути зміїну шкуру. Іноді ці порожнисті сплетіння лежали під кущами колючок, іноді звисали з дерев. Одного разу нам навіть трапилася ціла купа скинутої зміїної шкіри. Подібне завжди було приблизно однаковим, але те, що я бачив там, виглядало зовсім інакше. Дуже довгі й товсті шматки скинутої зміїної шкіри, від якої волосся ставало дибки. Завдовжки з ногу дорослої людини і завдовжки понад 10 метрів. Блідо-жовта, ледь вловимо пульсуюча скинута зміїна шкіра. Брати йшли вглиб зарости і з таким спокоєм і безтурботністю, ніби навколо нічого подібного не було. Мені було страшно, але сказати їм щось я не наважувався. Тим часом, у міру нашого заглиблення, все навколо ставало ще моторошнішим. Стовбури та гілки дерев вкривало жовтувате павутиння. Воно обволікало кущі з землею і проходило сотнею ніби живих жил між деревами. Від цього кроки по землі здавалися м'якими і неприємними. Брати продовжували просто йти і навіть не оберталися назад. Я ж тим часом від пережитого жаху, здавалося, вже був готовий заревти. Було надто страшно, щоб повернути назад і втекти. Ще страшніше було йти за ними. На нашому шляху почали траплятися об'ємні шматки сіро-жовтих сплетінь. Спочатку я не міг зрозуміти, що це, наче рваний одяг або не до кінця згорілі пакети. Ці великі жовтуваті шматки не мали чітко вираженої форми, і уява малювала дивні фігури. Я почав пізнавати в них образи котів і собак, почав пізнавати людські силуети. Ніби всі вони якимось чином змогли скинути свою шкіру. «Не відставай», – сказав Матвій і висмикнув мене із заціпеніння. Він ніби помітив мій жах. Зупинився, подивився на мене, потім на те, що викликало в мені страх. Слідом покликав свого брата. Той без жодних слів повернув назад і пішов у мій бік. Минувши мене, він прийшов до того, що максимально точно нагадувало скинути людську шкіру, і розтоптав це, після чого знову зайняв місце на чолі групи, продовживши спуск. «Ходімо, тут зовсім трохи залишилося». Матвій легко підштовхнув мене, і я пішов далі.
У цьому плані він і справді не збрехав, і просвіт із береговою лінією з'явився всього за кілька хвилин. Темні зарості скінчилися, а разом з ними й увесь той жах, що був там. Перед нами був звичайнісінький дикий пляж, оточений величезними валунами. Брати, не чекаючи на мене, кинулися бігти в бік моря. Зарості, що лишилися позаду нас, виглядали застиглими й моторошними. Здавалося, щось приховане тінню дивилося нам услід. Ці думки підганяли мене. Страх прийшовся по спині, змусивши побігти за хлопцями, що помчали геть. Спуск до берега, що залишався, був більш пологим, тому ми могли навпочепки з'їжджати вниз. Була самісінька спека, розпал дня. Сонце пекло нестерпно. Першим у воду пішов Серега і кілька разів пірнув. Слідом за ним побіг Матвій, а вже потім до них приєднався я. Якийсь час ми просто плавали біля берега. Дно було кам'янистим, а вода цілком прозорою. У 9 років я добре плавав, але дуже погано пірнав. Повітря вистачало лише на 20 секунд, не більше. Тому їхня пропозиція попірнати на глибині викликала в мені тривогу. Та погнали, ми покажемо тобі щось цікаве. Воно тут зовсім близько, біля того каменя, сказав Матвій і вказав у бік величезного валуна, який візуально був не так далеко від берега. Довго вмовляти їм мене не довелося. Тут і Серега долучився до вмовляння, сказавши, що він добре плаває, і якщо що, то я можу на нього розраховувати. Трохи поборовшись із сумнівами, я погодився. Насправді, шлях до вказаного каменя зайняв цілих півгодини. За цей час страх, який змушував мене повертати голову назад у бік берега, коли той віддалявся, кілька разів спонукав мене поплисти назад. І щоразу Матвій з Серегою казали, що залишилося зовсім трохи. Сонце нестерпно пекло в голову, періодичні занурення не допомагали. Хотілося пити та їсти, трохи нудило. Руки і ноги були зовсім ватяними, а в очах від яскравого неба та блискучого моря постійно двоїлося. Усі ці фактори, як мені здавалося раніше, зіграли чималу роль у тому, що було далі. Ще за кілька хвилин Серега, що плив попереду, зупинився і занурився у воду. «Тут», виринувши за хвилину, сказав він. Матвій одразу ж пірнув, його не було приблизно стільки ж. А коли він вирнув назад, то із якоюсь серйозністю сказав мені таке: «Коли пірнатимеш, постарайся не лякатися. Це буде просто під тобою». Якби він нічого не сказав про лякатися, мені би на думку не спало подібне, але від його слів стало якось зовсім моторошно. «Давай, це не страшно», – підбадьорив мене Серега. Трохи повагавшись, я опустив голову у воду і розплющив очі. Спочатку чогось певного мені побачити не вдалося. Перед очима, десь далеко, було темнувате розмите дно. Трохи спробувавши щось розгледіти, я підняв голову. «Пірни трохи глибше, ти так нічого не побачиш», – сказав Матвій. «Так, попливи трохи довше вниз, ти одразу все роздивишся», – додав Серега. Віддихавшись, я набрав якомога більше повітря, пірнув і, допомагаючи собі руками, почав пливти вниз. Перші секунди, як і минулого разу, було видно лише темну глибину. Очі щипало вже не так сильно, і все більше деталей вдавалося розгледіти окремо. Вкрите темними водоростями каміння, величезні валуни, сріблясті рибки, що миготіли внизу. Усе це було хоч і трохи розмитим, але виднілося виразно. У міру того, як у мене закінчувалося повітря, далеке дно відкривало все новіші деталі. Не встигнувши їх як слід розгледіти, доводилося виринати і усе повторювати знову. Під час мого 4-го занурення брати пірнули разом зі мною і почали руками вказувати в бік одного місця. Якщо всіляке каміння та валуни можна було вгадати на будь-якій відстані з першого разу, то показане ними було чимось зовсім іншим. Намагаючись розгледіти це під водою, я ніяк не міг зрозуміти, на що дивлюся. Щось непомірно велике, наче вагон потяга, знайоме і водночас зовсім чуже. Щось, від чого мені ставало страшно і починало нудити. Навіть на тій глибині, де лежало це, попри морську темряву, мені все одно було багато що видно. Найбільше в очі впадав величезний помаранчевий напис 02 і не менш величезна чорна діра збоку. Повітря почало закінчуватися, і я поплив на поверхню. «Що це таке?» Віддихавшись, запитав я у братів. «Евакуаційна капсула», – цілком природно відповів Матвій. «Її збили», – більш роздратовано сказав Серега. «Хто збив? Навіщо?»
ті, хто прибув сюди 10 років тому і поневолив людство, беземоційно сказав Серега. Мені знову здалося, що це просто якась гра, і я почав їм підігравати. Вони це відчули і цілком спокійно сказали: гаразд, попливли на берег. Поки ми пливли назад, мені кілька разів ставало зле, дуже сильно нудило і паморочилося в голові, поколювало губи, боліли очі. Усі ці відчуття якось разом навалилися на мене. Щойно ми допливли до берега і вийшли з води, мене знудило. Хлопці помітили це і перезирнулися. «Ходімо, у нас тут недалеко є гуманітарний набір, ми допоможемо тобі», – сказав Матвій, і вони повели мене за собою. Не пам'ятаю, як куди ми йшли. Дорогою в мене ще дужче розболілася голова. Далі все було якимись спалахами, де я пам'ятаю окремі фрагменти. То перед очима все чорніло, то я блював. Брати щось говорили мені про опір та інструкції, що я маю щось пам'ятати. Як назло, я пам'ятав лише те, що маю щось пам'ятати, але зовсім не пам'ятаю, що саме. У ті миті, коли Серега розповідав мені якусь важливу інформацію, моя свідомість була десь далеко. Єдине, що я пам'ятаю достеменно, навіть через роки, хоч довгий час вважав це гарячковим маренням, то це те, як брати при мені відкрили гуманітарний набір. Помаранчеву коробочку, яка своїм розміром була не набагато більша за автомобільну аптечку. Звідти вони дістали кілька подовгуватих трубочок і по черзі влили їхній вміст собі в ніс. Те ж саме вони зробили і зі мною. Від цього мені ненадовго полегшило, і свідомість повернулася до мене. У самому гуманітарному наборі, крім цих подовгуватих трубочок із рожевою рідиною всередині, були ще ламіновані картки. На цих картках були зображені способи надання різної допомоги. Пам'ятаю, як спантеличено розглядав картки і дивився описи до них. Способи надання допомоги у разі зараження, послідовність ізоляції заражених кінцівок, процедура видалення заражених кінцівок, очищення та утилізація заражених кінцівок. Кожен процес мав трійку картинок, які викликали в мене тривожні і незрозумілі почуття. Люди, які були зображені на них, там де було зараження, виглядали страшно. Їхня шкіра була сірою та зів'ялою, а очі неприродно великими і червоними. «Не забивай собі голову», – сказав Серега і забрав картку із моїх рук. «Тобі полегшало? Трохи. Ходімо назад, нам теж уже час додому», – сказав він, і ми рушили в дорогу. Решту шляху, що Матвій мовчали. Цього разу ми йшли не через зарості, а вийшовши на основну берегову лінію, повернули в бік сходів, що вели до табору. Мені все одно було зле, періодично нудило і паморочилося в голові. У низці нескінчених сходових прольотів я робив паузи і сідав відпочивати. Не пам'ятаю, скільки точно було таких перепочинків, але під час одного з них я, схоже, або задрімав, або знепритомнів, бо із темряви мене висмикнуло злі крики вожатих, що стояли наді мною. «Знайшовся, придурок!» – кричали вони комусь на горі. Братів ніде не було. Ну а далі я отримав по повній. Ніхто з них не знав ніякої тітки Світи кухарки та її дітей Сергія та Матвія. Моє зникнення підняло весь табір на пошуки. Влетіло навіть моєму братові, який після того, як мене знайшли, так сильно накрутив мені вуха, що горіли вони до самісінького ранку. Нас з ним навіть ледь не відправили назад додому. Одна особливо неприємна вожата зателефонувала до нас у місто і на все поскаржилася мамі. До кінця останньої зміни вона під будь-яким приводом лякала мене відправкою додому, і мені довелося поводитися відповідно. Того дня, коли все сталося, моє покарання трохи пом'якшило те, що в мене нібито був сонячний удар. Решту дня я періодично блював, і ближче до ночі мене відвели у невеликий будиночок, де була табірна лікарня. Там я пробув 2 дні, більшу частину яких або блював, або просто спав. Наостанок, уночі другого дня, сталося те, що вранці для мене було невідрізнене від інших гарячкових снів, бачених за ніч. Серед ночі у вікно, що було ліворуч від мого ліжка, постукали. За стукотом пролунав шепіт, який називав моє ім'я. Це був Матвій, і я впізнав його одразу. Вони разом із Серегою стояли за вікном і кликали мене. Підійшовши до них, я не знав, як реагувати. Почав із звинувачень. «Мені через вас влетіло. Не злися, мене навмисне», – сказав Матвій. «Куди ви поділися тоді?» – все ще не довіряючи їм, запитав я. «Так було потрібно», – сказав Серега і продовжив. «Ми прийшли попрощатися.
Сьогодні ми відлітаємо на останньому евакуаційному судні». Я досі не розумів, про що вони говорять, і просто слухав до кінця, не знаючи, чи бачу я їх насправді, чи мені це просто сниться. «Полетіли з нами», – сказав Матвій. «Матвію», – осмикнув його Серега. «Ні, справді, давай з нами. Там ще є місця, наші батьки з опору, ми зможемо тобі допомогти. Тут все одно більше ніколи нічого не буде хорошого». «Матвію, що? Ми можемо взяти його з собою, там же є місця. Я бачив ці порожні секції, 5-й і 6-й шлюз. Матвію, він не може полетіти з нами, ти ж знаєш. Прощайся і йдемо назад». Матвій ніби не знав, що мені сказати, і кілька секунд м'явся. Потім посерйознішав і став неприродно дорослим. «Просто пам'ятай, яку ціну заплатив опір. Чого нам це коштувало? Пам'ятай, хто ми. Опір триває», – наостанок сказав він, і вони пішли. Яку ціну, який опір, хто ми, все це пролетіло крізь мене. Я навіть не намагався знайти відповіді на ці питання в голові. У якійсь сонній нереальності я плюхнувся назад на ліжко і провалився у не менш сюрреалістичний сон, а вранці, коли розплющив очі, не міг зрозуміти, сон то був чи ні. Літній табір добіг кінця, і ми з братом нарешті повернулися додому. Почалася школа, яка пожирала час цілими тижнями. Пролетів вересень і частина жовтня. До осінніх канікул залишався тиждень, і я, як назло, захворів на вітрянку. Мати почала переживати за брата, який свого часу не перехворів нею, і вирішила відправити мене на час хвороби до діда, який жив за 10 кілометрів від міста у невеликому селищі на 40 будинків. Дід у той час працював на шахті і цілими днями пропадав на роботі, тож увесь день я був сам собі господар. Проблема була в тому, що зайнятися за великим рахунком там було нічим. Восени у селищі дітвори не було, а телевізор у його будинку ловив 3 канали, на яких більшу частину дня йшла нестерпна нудьга. Як таких обов'язків по дому в мене не було. Єдине, що дід мені завжди довіряв, то це розпалювати вугільну піч, щоб хата не вистигала. Цей процес мені й подобався і додавав певну ілюзію дорослості. Для розпалювання у діда завжди була ціла купа різноманітних газет, які він збирав звідусілля. 90-ті загалом були вельми смутним часом. Розквіт секти незрозумілих організацій, ніхто їх не регулював і до пуття не перевіряв, що ті друкують. Звідси всі ті білі братства та інше. Тож серед тих газет, що були в нього для розпалювання печі, подібного вистачало злишком. Одного разу, коли я перебирав 100 з газет у пошуках того, чим розпалювати піч, мені до рук трапилася вельми дивна газета. Називалася вона якось на кшталт «Вісник кінця світу». Десятки виділених жирним шрифтом заголовків були на головній сторінці. Скільки ще протримається опір, а людство зазнало нищівної поразки, надії немає, евакуація закінчилася, нас більше немає кому рятувати. Під кожним із цих заголовків були стовпчики тексту, які мені чомусь читати було лінь. Ніби я пам'ятав слово «опір», як його вимовляли брати, але особливого значення цьому не надавав. А потім, усього за кілька днів, у небі пролетів літак. У селищі, де нічого не відбувається, це була ціла подія, яка змусила мене одягнутися і вибігти на подвір'я. Літак летів десь дуже далеко. В сірому небі він був крихітним і ледь видимим, на відміну від того, що слідувало за ним. Хаотичний слід із помаранчевих парашутів. Йому майже вдалося відлетіти, як несподівано із землі до нього метнувся вогник, залишаючи за собою шлейф молочного кольору. Усього за кілька секунд цятка, де був літак, на мить стала яскравою, а потім у небі не залишилося нічого, крім сотні маленьких парашутів з вантажем. Минуло 10 секунд, і я нічого до пуття не чекав, дивився в небо, і як тут на всю околицю рознісся гуркіт. Від цього мені стало страшно, але разом з тим я не міг знайти собі місця. Помаранчеві парашути продовжували летіти до землі. Вони наближалися і падали в бік безкраїх полів, що були всюди. Туди, де ріс кормовий гарбуз, і більше нічого. Захотілося побігти за ними. Це згодом я і зробив. Нехай у небі вони були й близько, до найближчого парашута йти довелося близько години. Інші ж виднілися по всьому полю аж до обрію. Дійшовши нарешті безпосередньо до самого парашута з вантажем, я завмер. Те, що було вантажем, скидалося на довгасту капсулу, яка відкривалася ручкою, що нагадувала важіль.
Потягнувши на себе цю рукоятку, я не очікував, що вся капсула так легко відкриється. Разом із шипінням верхня кришка під тиском відскочила вбік. На землю повалила бліда пара, що нагадувала азот, засмерділо чимось бридким. Пара повільно розсіювалася і відкривала щось знайоме і водночас неприємне. Помаранчеві коробочки, ті самі гуманітарні набори. Усередині капсули їх були десятки, цілком однакові, вишикувані в акуратний ряд. Кожен набір був ніби вставлений у спеціальну секцію, але страх у мене викликало інше. Ось ці помаранчеві коробочки були вкриті чимось слизьким, і гидота ця видавала неприємний звук, як фарш, що падає в миску просто з м'ясорубки. Живий і слизький. Звук оголеної плоті, нутрощів, м'яса. Те, чим були вкриті всі помаранчеві коробочки, нагадувало жили, павутиння, жирову сітку та коріння. І вся ця неоднорідна гидота немов хотіла кудись відповсти, ледь вловимо приливаючись. Такого страху я ще не відчував ніколи в житті і просто втік звідти. А коли ввечері про все розповів дідові, він порадив мені менше дивитися телевізор. Піти туди знову я не наважувався і за кілька тижнів таки поїхав додому назад у місто. Щодо того епізоду із капсулою та наборами, я думав так, якщо ніхто про це не говорить, значить нічого страшного не сталося. Для того, щоб ставити собі глобальні питання, тоді я ще був занадто малий. Наступний дивний епізод стався, коли мені було 13 років. У нас у місті був район із приватним сектором, куди переїхав один мій однокласник. Його батьки купили там будинок і зайнялися городництвом. Разом із цим, у прибудові біля будинку, вони збудували неабиякий домашній спортзал, де був стіл для пінг-понгу, і мій однокласник частенько кликав мене до нього в гості пограти в настільний теніс. Спілкувалися ми добре, практично дружили. Його район був недалеко, за 10 хвилин пішки від мого будинку, тож бував у нього я дуже часто, особливо влітку. Поки ми грали в настільний теніс або сиділи у нього в кімнаті за комп'ютером, його батько протягом усього літа копав на подвір'ї криницю. Не сам, звісно, була там трійка робітників, але керував усім він власноруч. І ось пам'ятаю, як ми сидимо в кімнаті мого однокласника, граємо по черзі в перший Half-Life з ботами і чуємо, як із подвір'я його кличе батько. Микито, йди сюди швидко!» Він схопився, і я побіг слідом за ним. Той разом із робітниками за допомогою лебідки із дна криниці, яку вони копали, дістав шматок кам'яного моноліту, вкритого різьбленням. Хоч увесь камінь був у багнюці, дещо одразу здавалося мені ненормальним, а саме сюжети, зображені на ньому. Різьблення було дуже глибоким і примітивним. Істоти висічені там або пожирали людей, або тримали їх у клітках. Ці моторошні тварюки були вишикувані східцями в подобу піраміди, і кожна з них передавала нагору відірвані кінцівки. На самій же верхівці піраміди були якісь численні подряпини та сколи, і що там було насправді, я зрозуміти не зміг. Хтось, кому моноліт потрапив до рук раніше, може 1000 років тому, вочевидь хотів приховати від інших того, хто перебуває на вершині піраміди. Пам'ятаю, що там, на вулиці, ніхто не промовив про ці моторошні сюжети ані слова, включно зі мною. Я й справді не виключаю тієї можливості, що через бруд, дрібне каміння та шматки землі моя уява розігралася і домалювала зайвого, що все це бачив тільки я. Проте те, що сталося далі, привело мене до ще більшого нерозуміння. Батько Микити був, як мені здавалося, людиною нової формації. Із дитинства він вчив Микиту відповідальності та твердої громадянської позиції. Тому, як відповідальний громадянин, він одразу ж зателефонував до міського історичного музею і повідомив про свою знахідку. Не пам'ятаю, скільки точно минуло часу, тиждень, може менше. Ми сиділи у Микити в кімнаті, як раптом зайшов його батько і попросив нас вийти погуляти, але не просто на подвір'я, а прямо піти із дому. Сам він був при цьому якийсь не такий на вигляд, наче побитий собака. Дивився у землю, опустив плечі. Коли ми йшли через подвір'я у бік хвіртки, то помітили біля городів і того місця, де була викопана криниця, 3 чоловіків, які були одягнені вельми офіційно. Штани, сорочки, піджаки. Микита тоді ще зрадів, сказав, що це із музею приїхали.
Пам'ятаю, як ми тільки вийшли за хвіртку і нас гукнув веселий дядько. Це був четвертий із компанії тих офіційно одягнених чоловіків. Він чекав на них біля машини і курив. Ми підійшли до нього, і він почав якось відразу нас веселити всілякими фокусами із сірниками та сигаретами. То якось прикольно сірники підпалював, то сигарету ніби ковтав, а потім діставав її за вуха. Від побаченого ми буквально були приголомшені і не помічали, як позаду нас, фоном з боку Микитиного подвір'я долинає глухе стук, стук, стук. Удари молотка і стамески по каменю. Усі ці фокуси тривали недовго. Незабаром відчинилася хвіртка, і з подвір'я почали виходити всі ці офіційні чоловіки. Дядько, що до цього веселив нас, одразу ж втратив до нас будь-який інтерес. Ті, хто вийшов із подвір'я, мовчки завантажили сумки з інструментами в машину, сіли в неї та поїхали. На вулицю одразу ж вийшов батько Микити і загнав його до хати, а мені досить грубо сказав, щоб я йшов додому. А потім за 2 тижні до них приїхали зі справжнього музею. Тільки показувати вже було нічого. Микита став гуляти дуже рідко. До нього гості мене більше під різними приводами не пускали. То казали, що він зайнятий, то просто не вийде. Ті крихти інформації, що мені вдалося дізнатися, він розповів мені вже у вересні, коли почалося навчання. Сказав, що ті люди пошкодили малюнок, і тепер у них на городі лежить просто шматок валуна. Наприкінці року він перевівся до іншої школи, ближче до свого нового місця проживання, тож наше спілкування закінчилося тоді ж. Це був останній епізод, який я можу віднести саме до періоду свого дитинства. Далі, до моїх 30 років, нічого особливого не відбувалося. Усе йшло своєю чергою, і я би далі просто жив, навіть не здогадуючись про це. Але ось у 20-му році, коли почалася пандемія, а разом із нею ізоляція, мені довелося зустріти одну вельми специфічну людину. Цією людиною був мій сусід по поверху у будинку, де я винаймав квартиру. Вадим Данилович. Через те, що я сидів цілими днями безвилазно удома, виходячи із квартири лише на перекур в під'їзд, ми почали спілкуватися. Може, збігалися ритми курця, може він чув, що я виходжу курити і виходив за компанію, але практично завжди ми перетиналися на поверсі, де за спілкуванням могли викурити не одну цигарку. Не те, щоб я до 30 років став людиною, яка любить спілкуватися з людьми. Просто після цілих місяців офіційного спілкування з колегами по роботі це була свого роду розрядка. Вадим Данилович спочатку здався мені ще тим конспірологом. Усілякі сумніви щодо реальності коронавірусу тоді не озвучував тільки лінивий. У цьому плані він особливо не старався, але й якісь свої конспірологічні здогадки висловлював. Крім цього, любив він поміркувати і про плоску землю, і про ядерну війну 1812 року. Але що більше ми спілкувалися, то очевидніше мені ставало те, що переді мною далеко не проста людина. Він знав, де провести межу між серйозністю та гумором, говорячи про всяких рептилоїдів та інше. У розмові він завжди намагався аргументувати свої здогадки і не зводив усе до банального переказу переглянутих раніше відео на YouTube. Не пам'ятаю, як саме, але розмова торкнулася всіляких дивних життєвих ситуацій, і я згадав про гуманітарні набори, згадав їх побіжно, а він раптом пожвавився і побіг до себе в квартиру. Від того, що він виніс за хвилину, мені аж шлунок скрутило. Помаранчева коробка, така, яку мені доводилося бачити кілька разів у дитинстві. Вона була порожньою, і Вадим Данилович, ніби уточнюючи, поцікавився, чи пам'ятаю я, що було всередині. Я розповів йому про картки з інструкціями та про довгасті трубочки із рожевою рідиною, і як багато разів намагався знайти про ці набори щось в інтернеті. Неймовірно. Я думав, крім мене, ніхто й не пам'ятає цього, сказав він, дослухавши мене. А ти пам'ятаєш, звідки вони з'являлися? Пам'ятаю, як їх скидали із літаків. І ще пам'ятаю 2 хлопчиків у літньому таборі, які на телевізорі знайшли канал, де розповідали про якийсь опір. Вадим Данилович якось пильно подивився на мене, ніби зважуючи, чи можна зі мною говорити відверто чи ні. Повагавшись, він все ж почав. Чи чути що-небудь про Калініченка? Про його принцип переважної частоти? Напевно, не чув, що це я. Був такий вчений, у 50-х роках проводив дослідження на комахах. Тоді ж він і зробив своє відкриття.
Калініченко визначив, що при впливі на комах певною частотою можна зробити так, що види комах, які між собою не уживаються, перестають бачити одне одного. Змінюючи діапазон частот, він проводив експерименти і на мишах, і на котах, і на більших хижаках. Скрізь результат був один. Сидячи у спільній клітці, два вида, що абсолютно не уживаються між собою, не бачили і не відчували одне одного. Вадим Данилович перервався і закурив. У інопланетян віриш? Зовсім буденно запитав він. Та якось не дуже, відповів я. Не хвилюйся, скоро повіриш. Він затягнувся і продовжив. Як гадаєш, чому всі країни припинили ядерні випробування? Може, настала майбутня епоха гуманізму? Як би не так. До нас занадто пізно дійшло, що коли ми підірвали перші ядерні бомби, то на весь всесвіт позначили своє місце розташування. Так, подобається тобі це чи ні, але це так. Усі ті сигнали, відправлені у космос, золоті платівки та зонди – все це цілковита нісенітниця. Саме ядерні вибухи, розщеплення атома і були тим сигналом, який ми відправили на всі боки. І сигнал цей за своєю природою був ворожим. Перше випробування ядерної зброї було проведено у 1945 році. Їм знадобилося приблизно 45 років, щоб долетіти до нас, і всього рік, щоб поневолити нас усіх. Вторгнення, яке абсолютно ніхто не пам'ятає. А знаєш чому? Чому? Відчуваючи тривогу, запитав я. Принцип переважної частоти. Є жменька божевільних, яка ще пам'ятає, як усе небо вкрили кораблі. Є ті, хто пам'ятає, як ці тварюки проникали у людей. А є й ті, хто пам'ятає гуманітарні набори та опір. Етапи поневолення людства проходили пліч-опліч із новими типами сигналу та їх тотальним поширенням. Разом із принципом переважної частоти. Перший етап – стільникові телефони. Вторгнення, поневолення всієї правлячої верхівки та початок підготовки до тераформування Землі. Другий етап – впровадження 3G. Підготовка до повного симбіозу із людським організмом, втручання у клімат, трансгуманізм і створення основи для інкубації. Третій етап – поширення сигналу 5G. Тотальний контроль думки і волі, впровадження безстатевих носіїв, придатних для повної сумісності. Створення ще більш нестабільного клімату для успішної інкубації. І нарешті четвертий етап – прибуття. Прибуття? Здивовано перепитав я. Так, прибуття. І щоб воно почалося, тим, хто захопив уряди всіх країн, в один момент буде необхідно відправити сигнал основним силам. Нас поневолив досить обмежений контингент колоністів. Вони навіть не використовували своїх основних ресурсів, і щоб відправити сигнал основним силам, знадобиться близько 100 послідовних ядерних ударів. Ви, звичайно, вибачайте, але звідки ви все це знаєте? Трохи повеселівши, запитав я. Колись я був в опорі. А що таке опір? Я не пам'ятаю. Я просто знаю, що був у ньому. Пам'ятаю це, але що це таке і чим ми займалися, не можу згадати ось уже 20 років. Я на пам'ять знаю те, що тобі кажу, але не пам'ятаю, звідки це знаю. У мене залишилася лише помаранчева коробка від рятівного набору та низка знань про те, що нам розповідали в опорі. Може, вони якимось чином знайшли частоту опору і змогли заглушити її, стерши нам усім пам'ять. Ну, невже не можна якось відключити ці частоти? Прибрати ту, що заважає бачити правду? На жаль, ти не зможеш уже нічого іншого побачити. Це, як, знаєш, ось є настінний проектор, який показує якусь картинку. Те, про що ти говориш, це спроба прибрати окремий елемент із проектованої картинки. Думаючи так, ти втрачаєш саму суть. Поки тобі здається, що прибравши із проєктованої картинки зайве, є можливість зрозуміти щось більше, ти не бачиш головного.
Ти продовжуєш дивитися на проекцію, а не на те, що за нею, розумієш? Навіть якщо зараз прибрати окрему частоту, ти не побачиш нічого нового. Ти так само продовжиш дивитися на картинку. Проекцію, тільки без якоїсь однієї її деталі. Тобі не вдасться зазирнути за те, що знаходиться за нею. А що знаходиться там? Вадим Данилович знизав плечима. Цього мені, на жаль, невідомо. Із сумом сказав він. Гаразд, давай продовжимо цю розмову іншим разом. Піду приляжу, бо щось голова зовсім розболілася. Сказав він і пішов до себе в квартиру. Багато із того, про що ми з ним говорили, мені справді здалося цікавим. Звісно, я не був настільки божевільним, щоб вірити у все це, але якусь тривогу його слова посіяли в мені. Стільки всього, що хотілося дізнатися, але інший раз таки не настав. Того вечора у мене теж розболілася голова, потім піднялася температура, а на ранок зникли всі запахи. Коронавірус, який я приніс дуже важко, майже місяць пробув на стаціонарі. Там, лежачи на лікарняному ліжку, в найдикіших і межових станах, мені вдалося згадати багато інших неприємних спогадів, які я вже виклав вище, про капсули із гуманітарними наборами та слиз, про моторошний моноліт. Хотілося про все це розповісти Вадиму Даниловичу. Тільки ось, коли мене виписали з лікарні і я повернувся назад додому, він більше не з'являвся на перекурах. Весь наступний рік, що я прожив там до переїзду в іншу квартиру, бачити його мені не довелося. Він зник. Спершу мені здавалося, що він міг так само захворіти і лежати на стаціонарі, бути цілими днями на роботі або просто непомітно переїхати. Але нещодавно мене почала переслідувати погана думка. А що як він все ще там, живе своїм життям і щодня виходить на перекури в під'їзд, та я всього лише перестав його бачити, як не бачу й багато іншого із того, що нас оточує.